Доброго ранку, друзі, кажемо ми вам ще раз. І як щойно анонсували, маємо нового гостя. 1 грудня у світі відзначає Всесвітній день боротьби зі СНІДом. З цього приводу будемо спілкуватися з волонтером, який до нас завітав, Василь Біксей. Доброго ранку. Доброго ранку. Розкажіть, можливо, що ж це завтра за день? Чому саме 1 грудня? Ну і, власне, трошечки інформації загальної такої. 1 грудня у всьому світі визначають день профілактики та боротьби з ВІЛ-інфекцією та СНІДом. Це хвороба, яку за весь період існування вже встигли прозвати там чумою 21 століття, епідемією чи безпосередньо пандемією. Щорічно він визначається 1 грудня, і цей день став одним із найбільш таких важливих міжнародних днів. І він привертає увагу людства всього світу до того, що зараз існує проблема. Існує проблема у цьому світі, існує проблема безпосередньо у нас у державі Україні. Адже, на жаль, сумна статистика, Україна займає одне з перших місць по кількості ВІЛ-інфікованих в країнах Європи, так? І Всесвітній день боротьби зі СНІДом, він є, говорить нам про те, що ми повинні пам'ятати про цю хворобу, знати, що вона існує, ця проблема, а до людей, які зіткнулися з цією, на жаль, проблемою, ми повинні відноситися з порозумінням та безпосередньо толерантністю. Перший спалах ВІЛ-інфекції був зафіксований у країнах Америки, у Сполучених Штатах Америки. І вже з 1981 року, саме це було 5 червня, Центр охорони здоров'я в Америці зафіксував перший спалах ВІЛ-інфекції і заніс в єдиний реєстр нову хворобу під назвою IDS, тобто СНІД, синдром набутого імунодефіциту. На жаль, сьогодні в Україні половину нових випадків виявляють вже на пізніх стадіях, третій або четвертій клінічній стадії. А все чому? А все тому, що люди не обізнані. Вони вважають, що тестуватися на ВІЛ потрібні люди, які входять тільки в так звані групи ризику, про яких ми потім поговоримо. Люди не тестуються, вони бояться тестуватися, і безпосередньо вони вважають, що це, напевно, навіть дуже соромно тестуватися на ВІЛ. Якщо я піду до лікаря, якщо я піду в цей центр профілактики та боротьби зі СНІДом, з проханням протестуватися, це, напевно, буде соромно і це, напевно, неприємно. Насправді, мені здається, для Закарпаття це досить таки поширена проблема, тому що тут усіх знають. І, відповідно, якщо людина все ж таки там є, і справді. До того ж, ну, говорити про лікарську таємницю можемо, але аналогічно, всіх знають. І от потім, коли до лікаря приходить знайома якась, вони не стримуються дуже часто. І хоча це і справді порушення, це, напевно, відповідальність за це передбачена, все ж таки дуже часто то цим нехтують. І людей зрозуміти, в принципі, можна, але я хотіла б нашу бесіду трошечки повернути у русло, от звідки взялася ця хвороба. Тобто ми знаємо, коли вперше була зафіксована, я точно пам'ятаю, я вчилася в школі, і на уроках з валеології нам розповідали про СНІД, нам розповідали про шляхи зараження. Це ви все зараз розкажете. І знову ж таки, ми, як діти, ми, як учні, задавали нашій вчительці питання, звідки воно взялося. Було декілька теорій походження, можливо, і про них нам трохи розкажіть. Так, дуже коротко, звісно, на сьогоднішній день існують всього-навсього дві теорії походження цього вірусу. Із них одна теорія, вона найбільше зараз більш приємлива, скажімо так. Вона говорить про те, що вірус імунодефіциту людини, вірус ВІЛ, людина отримала від приматів в центральній частині Західної Африки, тобто від мавп. Чому це від мавп перейшло на людину? Дослідники, соціологи вважають тому, що в цій центральній частині цієї Африки був контакт крові цих приматів з людським організмом. Тобто вони могли їсти сире м'ясо, мавп, і таким чином інфікуватися. І вже саме поширеність з Африки вірусу імунодефіциту, вона вже розпространилася, на жаль, на весь світ. Це більш така приємлива і більш вірогідна теорія. Інша теорія говорить про те, що вірус імунодефіциту був розроблений спеціально в якихось там закритих лабораторіях, і він був винайдений спеціально там якимись
біологами, вірусологами для того, щоб зменшити популяцію населення всього світу. Я ще чула про одну теорію космічну, ніби там за кілька років перед тим людина побувала на місяці чи в космосі і звідти привезла. Ну, на жаль, вірус імунодефіциту зафіксований тільки на планеті Земля. Мабуть, немає такої точки або країни у світі, де би його не було. Ну, хіба що там в тій же Арктиці, ну, звісно, тому що за межами людського організму вірус імунодефіциту не живе. А от якщо говорити про шляхи зараження, ви вже говорили про імовірну теорію про приматів, людину, що їли сире м'ясо і так далі. Яким чином можна заразитися цією хворобою? У нас час. Ну, ми тепер в Україні навряд чи будемо споживати м'ясо. Так, мавп. Всього-навсього є три шляхи зараження вірусом імунодефіциту. Це незахищені статеві стосунки між партнерами, якщо один партнер є носієм вірусу. Другий шлях – це кров. Якщо кров інфікована вірусом імунодефіциту, потрапляє в організм здорової людини. І третій – перинтеріальний шлях, тобто від матері до дитини. Тобто це відбувається або під час вагітності, або вже безпосередньо під час пологів. Зрозуміло. Насправді статистика в Україні справді невтішна. Перше місце у Європі. Яка ситуація наразі? Тобто, чи є якісь заходи з боку держави для того, щоб якось мінімізувати ось розповсюдження цього вірусу? Так, дійсно, статистика, на жаль, невтішна в нашій державі, адже скільки покладено багато зусиль і коштів з бюджетних фондів на профілактику та боротьби зі СНІДом. Нам допомагають багато і сусідні держави, і країни Європи у боротьбі. Але Україна все ж таки посідає одне з найперших місць серед статистики. Так, результати невтішні. За останні роки ВІЛ-інфекція, звісно, вона знизилася, так, кількість, але вона все одно кожного року все більше виявляють випадки. І якщо подивитися по статистиці, то перше виявлення ВІЛ-інфекції на Україні, воно виявилося у 1987 року. І якщо брати з цього року по сьогодні, то було всього зареєстровано близько 500 000 осіб. Так, наразі статистика така. Я маю інформацію з сайту фонду Олени Пінчук. Вона якраз займається цими питаннями і допомогою виявлення інфікування, і допомогою тестування, і безпосередньо лікування. То статистика на 1 листопада 2008 року, вона така, що зареєстровано за останні 10 місяців у нас на Україні 14797 осіб. Це які підтверджений статус ВІЛ-інфекції. Я перепрошую, 2018-го, так? Так, саме цього. Угу. А якщо брати з 87-го року, то по наш час це нараховується 330 415. Це яким офіційно вставлений діагноз ВІЛ-інфекції. Що стосується нашого регіону Закарпатського? Найперше, що хочу сказати, Закарпатська область займає останнє місце серед кількості поширення ВІЛ-інфекції серед інших областей нашої держави. Це приємно. Ну, тут не варто забувати про те, що ми і найменша область, очевидно, за складом, за кількістю населення. Так. Але тим не менше, можливо, є якась цифра, скільки? Є цифра. Я знаю, значить, за 2018 рік, починаючи з січня місяця по жовтень, у нас у Закарпатському обласному центру профілактики та боротьби зі СНІДом цього року за 10 місяців було зафіксовано 104 нові випадки, яким був підтверджений діагноз ВІЛ-інфекції. На сьогоднішній день на обліку у Закарпатському обласному центрі профілактики та боротьби зі СНІДом стоять 469 осіб, у яких ВІЛ-інфекція, 231 особа з яких хвора на СНІД. От, припустимо, що вже все ж таки наважилося прийти, протестуватися, перевіритися, виявили. Які далі шляхи, як лікуватися? Існує декілька методів діагностування ВІЛ-інфекції. Це можна зробити анонімно і безкоштовно в тому ж центрі профілактики та боротьби зі СНІДом в нашому обласному центрі в місті Ужгород, який знаходиться за адресою вулиця Другетів, 72.
Значить, людина здає венозну кров і результат цього аналізу буквально через 1-2 дня. Цей результат аналізу повідомляється тільки людині. Ви можете здати анонімно, під кодовим ім'ям, або можете здати, якщо вам потрібно, ще медичну довідку з підтвердженням, з паспортом. Це є анонімно і, звісно, безкоштовно. Інший етап тестування є так названий експрес-тест. Таким експрес-тестом можна виявити ВІЛ-інфекцію всього-навсього за 10-15 хвилин. Що для цього потрібно? Це може зробити будь-яка людина. Такі кабінети довіри з експрес-тестами, вони знаходяться в кожному районному центрі поліклініці. Це можна зробити у свого сімейного лікаря. Навіть якщо людина не хоче йти робити такий тест у СНІД-центрі, в кабінеті довіри, будь ласка, є ще одна альтернатива. Майже в кожній аптеці можна знайти такий експрес-тест. По інструкції капля крові, капаємо експрес-тест, по інструкції все дивимося і буквально 10 хвилин результат готовий. Якщо ми по експрес-тесту бачимо позитивний результат, якщо проявляється тестова полоска, не панікуємо. Ми, щоб підтвердити ВІЛ-інфекцію, потрібно перездати на методом імуноферментного аналізу тому же СНІД-центру. Якщо людині виявлені антитіла до вірусу імунодефіциту методом експрес-тесту ІФА, це не єдиний показник того, що в людини є ВІЛ-інфекція. Потрібні далі підтверджуючі тести. Так, якщо дав, до прикладу, скринінговий тест, показав наявність ВІЛ, антитіл до ВІЛ. Робиться наступний тест, полімізерна ланцюгова реакція. Якщо виявляється і на цьому тесті, що людина, ймовірно, усього інфікована вірусом імунодефіциту, підтверджується ще одним тестом, імунним блотингом. Тобто, єдиним критерієм такого, щоб ми зробили тест на антитіла, нам показав позитивні результати, людина інфікована ВІЛ, ні. Це досить таки важка процедура. Дура і перепровіряється багатьма тестами і різними іншими аналізами. От я буквально нещодавно слухала, якась була програма, присвячена якраз ВІЛ-СНІД, і от дуже багато людей переконані, що немає вірусу імунодефіциту, є СНІД. А вірус імунодефіциту, ось цей ВІЛ, придумали фармацевтичні компанії, якісь світові корпорації для того, щоб заробляти ось на цій проблемі. Чи це правда, чи все ж таки ні? Він є. Так, дійсно, в суспільстві є такі люди, які говорять про те, що вірусу імунодефіциту взагалі в природі не існує. А таких називають СНІД-дисидентами. Але треба зауважити одну річ. СНІД, навіть СНІД-дисиденти, їх можна розділити на дві категорії. Одні говорять про те, що вірус імунодефіциту людини взагалі в природі не існує. Отже, він не призводить до СНІДу. Інша категорія СНІД-дисидентів говорить про те, що вірус імунодефіциту, так, він існує, але він не призводить до СНІДу. Це повністю безпечний вірус. На превеликий жаль, така сумна теж статистика серед СНІД-дисидентів, люди, які були приверженцями такої теорії, вони поплатилися життям. Вони самі, їхні близькі родичі. Ми можемо багато говорити про те, що це люди, які дійсно є великими біологами, вірусологами, але все одно говорять про те, що вірусу не існує, тому що його не відкривали, вірус не був виділений. Але насправді 1983 року двома незалежно один від одними лікарями-вірусологами, біологами вірус був відкритий. Люк Монтаньє відкрив його, величайший вірусолог у Франції, і Роберт Гало незалежно один від одного також відкрив цей вірус у себе в лабораторії і виділив його у Сполучених Штатах Америки. Я просто, мені цікаво, ми вже досить так тривала у нас розмова, ми виявили з вами, ми розібрали з вами шляхи зараження, шляхи виявлення, методи лікування, що з ним, чи можливо вилікувати, чи ні, як взагалі відбувається цей процес? Знаєте, відколи почалася ця проблема, відколи почалася ця хвороба, після виділення цього вірусу і відкриття цього вірусу, звісно, постало питання, як його лікувати. На превеликий жаль, пройшло вже майже 40 років від першого спалаху ВІЛ-інфекції.
Вірусологи, біологи працюють над вакциною. На превеликий жаль, вакцини, лікування повністю, яка би вилікувала і вбила вірус в людському організму, немає. На превелике жаль, немає. Вірус дуже коварний. Він відноситься до роду ретровірусів. Потрапляючи в організм, він вбудовує свій генетичний матеріал у клітини імунної системи. Тобто вірус ВІЛ вбиває імунну систему, на фоні чого понижується імунітет і на фоні чого розвивається синдром набутого імунодефіциту. Але, на щастя, лікування, скажімо так, лікування воно існує. Антиретровірусна терапія. Приймаючи ці медикаменти, пацієнти, у пацієнтах, у яких є ВІЛ-інфекція в організмі, вона пригнічується. Тобто ці препарати, вони пригнічують настільки імунну, настільки цей вірус, що він потім не ділить свої копії, він не розмножується просто в організмі. Заключили, закрили, так, фактично. Фактично так. Тобто це настільки хороше лікування, що інколи людина, яка вже тривалий час приймає ці антиретровірусні препарати, звісно, це кожного дня потрібно приймати в один і той же самий час, що навіть сучасні тест-системи, людина, яка приймає цю терапію, не показують, що в неї є вірус в організмі. Тобто вони настільки хороші. Ця терапія є дуже дорогою, звісно, але для України вона є безкоштовна. Для пацієнтів України вона видається безкоштовно. Ось ми з вами так спілкуємося, от ще буквально кілька хвилин, ну тому що я переконана, дуже багато людей дивляться, ну і, власне, як його виявити, ми говорили, але все ж таки, на що треба звернути увагу, тому що ми знаємо, в наш час, коли там, я чула про випадки, коли людина десь у стоматолога заразилася, потім косметичні послуги, тепер також були такі випадки, коли там, не знаю, манікюр, педикюр, тобто людина постраждала і вона не знає. Можливо, є якісь перші дзвіночки, на які треба звернути увагу і, в принципі, можливо, піти зробити ці тести, про які ми з вами говорили. Знаєте, відколи існує ця хвороба, існує і безліч міфів. Напевно, я особисто я спілкувався з людьми, які дійсно бояться ходити до стоматолога, бояться ходити до лікарів, бояться ВІЛ-інфекцію підчепити через ручки дверей, бояться спілкуватися з такими людьми, до прикладу, рукостискання і тому подібне. Насправді, ні. Вірус імунодефіциту, так, він дійсно міститься майже у всіх біологічно активних речовинах людини. Але, наприклад, такі речовини, як слюна, піт чи сльози, вони насправді теж мають вірус, але він в такій мінімальній кількості і тим більше вище зазначеними шляхами інфікування неможливе. Що стосується стоматолога? Треба зауважити одну річ. Вірус імунодефіциту за межами людського організму дуже швидко гине. Дуже швидко. Щоб зараз інфікуватися у стоматолога, потрібно, щоб на інструменті була достатня кількість крові, достатня. Видима кількість крові. І в цій крові має бути високе вірусне навантаження. Наскільки я знаю, наскільки відомо дослідження, які проводилися, жодного випадку інфікування у стоматолога не було. Не було, так? Тобто ви розвіюєте цей міф, так? Цей міф можна розвіяти, тим більше, по-перше, те, що, ну, як би воно не стерилізувалося, ці інструменти, вони стерилізуються, тим більше вірус дуже швидко гине за межами людського організму. Зрозуміло. Такі міфи. Поцілунки є зовсім безпечні. Якщо ми проживаємо з ВІЛ-інфікованою людиною в одній квартирі чи в одній кімнаті, будь ласка, ми можемо користуватися одною посудою, ми можемо користуватися одним туалетом, ми можемо користуватися одним рушником, ми можемо користуватися майже всіми предметами, які не мають контакту із кров'ю. Це безпечно. Ось це ми хотіли сказати, так, що люди, які живуть з цим вірусом, вони є абсолютно безпечними, не треба їх виключати зі свого життя. Навпаки, підтримку їм треба колосально, тому що, ну, в принципі, з цим жити, це доволі таки, напевно, важко. Це важко, звісно, це важко. Я маю у своєму оточенню таких людей. Це неймовірно чудові люди, я вам скажу. Після отримання діагнозу, так, це, можливо, було і дуже багато років тому, коли ще не було ефективного лікування. На той час це був для них смертний приговор, фактично. Але ці люди не здалися. Вони зараз живуть, вони зараз допомагають іншим людям побороти стигму, побороти страх і прийняти свій ВІЛ-статус. Я можу сказати точно, з таких людей ще треба більше повчитися для нас, які є ВІЛ-негативними.
Дякую вам дуже гарно за таку змістовну і чесно проняли ви мене цими своїми останніми словами. Дякуємо за те, що завітали. Ну і власне, можливо, кілька слів нашим глядачам про те, що все насправді добре і варто пам'ятати, що є такий день і його точно якось відзначати. Хочу побажати глядачам, щоб вони ніколи не забували про те, що існує ця глобальна проблема. Адже ця проблема стосується навіть тих, кого не стосується. Тестуйтеся. Це не боляче, це безкоштовно і будьте здорові. Однозначно, саме так і ми вам бажаємо, друзі. Буквально за кілька хвилин ми повернемося. Ще раз нагадаємо, сьогодні у нас в гостях був волонтер Василь Біксей. Спілкувалися про Всесвітній день боротьби зі СНІДом.